В леса. Лисичка, лисенок, лисеночка. Всім привіт. Ми сьогодні стерилізували нашу Блісу. От вона ходить, їй не можна стрибати нікуди. От Анабелька будує їй будинок. Я теж знаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, їй не можна заходити на високі поверхні. Йдемо сюди. Пши-пши-пши. Будиночок іди. Ай, сюди. От. Тут можна. Туда ні. От сюди можна, от сюди. Раз. Тут клас. Тут Анабелька. Клас, будує. Да. Вот такая распашоночка у Блисы. Блисулечка. Кс-кс-кс-кс. Блиса. Я ей переробила той домик, потому что она не могла залезть. Что там вообще? Тут не. Не можно. Фу, Блиса, фу. А їх тепер саму не можна залишати. Дома. Ну ти дивися. Туди можна. Вона дуже любить нас на верхатурах бути, а їй не можна зараз. Тому що можуть розійтися шви. Куда ты? Там тоже нет. На подоконник хочешь. Не можно на подвиконник. Не можно. Вот можно туда. В домик, да, на бельке можно. Давай. Киська. Нет. Блиса. Туда можно. Вот туда. Блисулька. Я зараз покажу ще розпашонку. Вот тут. Така ще розпашонка на змінку, якщо ця замажеться. Вон у нас. Ну, почуває себе мадам непогано. Правда? Ні. Що там? Це треба той переставити. Інтернет. Ага. Інтернет. Так. От ми йшли по дорозі.
і купили таку морковку. Абліса вже там, поки я морковку показую. Ось тут можна подивитись на неї. Куку. Кс-кс-кс. Бліска. В общем, така м'яка у нас морковка. Антистрес. Не рухай тільки, хай собі сидить вже в тому, щоб її нічого не відволікало, щоб вона собі звідти не виходила. Все-все, їй добре, їй зручно. Якщо вона туди сама зайшла, то їй нормально. Лягла вже. Да. Ку-ку, лісяво. Ось вона дивиться туди. Ку-ку. Візьми морковку. В общем, їй не дуже зручно, тому що їй тут лапку кололи. Зараз я ну, не видно. Ладно, то було видно, що в неї одна лапка така. Вона тут так чурошки на бік лежить. Ну, але почуває себе гарно. Ми сьогодні з Анабелькою теж ходили в поліклініку в дитячу по дорозі назад. Тепер продаються такі боби з іграшками. Боб-снейл такі. Пастіла. О, дивись, як вона лягла. І це Анабелька каже, то чисто я. Тупо я. Тупо я. От, а ну-ка, давай, Анабелька. Анабелька. Вже телефончик. Вже телефончик треба, да. То на, от лісочка. Така от нещасненька. Зараз ми їх м'ягенькі ще поставимо сюди. Отак. А то треба під низ. Отак от можна, от, щоб її головочка лежала. Отак от. Бо так хоч трошки і зручніше. От. Суслик. Да. От там їй капали ту лапку, бачиш? Сюди капельницю ставили в лапку. Нарешті залізла. Взагалі не влізала. Анабельці, ми ходили до офтальмолога. Анабельці треба теж вже міняти лінзи. От. Це в тій поліклініці, де ми були. Ну і тут зараз покажу пару. Це вже ми по дорозі назад йшли. Потрібно буде завтра. А це ми зайшли ще на дитячий майданчик. А це вот такі боби. Вот.
Вот такі баби. Я їй килимок пустила перед хатою. Бо ж вона встати не може. Пізненько. Да. То так не треба було їй красиво. Головне, щоб було зручно. Ну так їй зручно так. Ну. Як подушечка. Ну, трошки. О, вона хоче на бік лягти. Угу. Ну що, близько. Як вам? Наша Бліса дуже любить коробочки. Вона справжня кішка. Там все підтримує її. Та щоб не впало так. Все продумано. Все, лягла. Все, тепер їй зручно. Ми ще й Томіка теж пару днів тому, він себе почуває. Вчора. Вчора. Він себе почуває добре. От Томік і я. Ми ще несли його. Тут у нас тепер дартс висить. Отак. Там у нас такі прикольні штучки. Це Анабелька робила. Я робила жирафіка. Зараз я покажу його. От. А ці всі решти робила Анабелька. А там шелест. Пінгвінчик. Зараз ще жабку покажу, де вона, я тільки не бачу. Боже ти мій. От. Це ж не жабка. А що то, черепаха чи що то? Черепаха. І левчик от. Тож теж Анабелька робила. Лежиться. Хоче повзатися. Та лиши, не рухай, поки що ті скотчі, нічого. Так, я ще покажу наверху. У Анабельки які килимки. А ну-ка. Поки Бліса там полежить. Вот. І ще у нас нова гра. Вот така. Опа. Але напевно ми покажемо її може внизу. Так? Ліса дивиться, де ми є. Та нічого. Ми її, в принципі, звідси побачимо. Так, якщо вона вийде і кудись полізе. Якщо вона полізе, то вона полізе до нас. Так. Да. А можемо тут? Ну, вона лежить собі, та й лежить. Можемо тут показати. Давай розстеляй. Просто знайди пари. Будемо тою стороною грати. Вона двостороння, ця гра. От, тут є одна сторона така. Зараз, чекайте, пішли. От. Тут знаходити малюночки треба. І друга сторона. Лісо лежить там? Де, лежить, лежить. От я її звідси бачу. Посередині ставиться дзвіночок. І от такі, я сюди висипаю. Такі карточки. Якщо ми витягуємо. Любу карточку. Ай.
Хто перший таку. Знайде? Хто перший знайде? Я знайшла. Я подзвонила. Вот. Моя. Так. Новелька. Тут є такі, що ми навіть не знаємо, де вони є. Наприклад, оце. О Боже. Коротше, от такі картинки цікаві. Годинник на дорозі і так далі. На уважність. Бобснейл. Вот, я тоже побачила. Эх. Где же пташка? Это має бути пташка десь. Щось не бачу я пташку. Хто бачить пташку, кажіть нам. Нет. Это не то. Ты не чекаешь. Может, тут, тут и десь? Это прикрыто, да? Но... Та інша. Боже, я побачила. Я побачила! Я визунула перше, так що все. Ти побачила? Ні. Давай. Тут, в машині, котик. Де? О, Боже. Короче, в Анабельки зір трошки, виходить, краще. Вона зараз в окулярах... Тут і грає взагалі. Так. Вона зараз в окулярах бачить, виходить... Гірше треба поміняти, такі коврики, гірше треба поміняти, які лінзи завтра буде. Оце якась важка пташка. Так. Ти знайшла? От. Блін. Ти! От. Де? О Боже, комар. Короче. Стопудів він десь. Точно не тут. Я знайшла. Де? Вот. Боже, що він робить? Сидить собі. Там кошка щось гніздиться в тому. Де? Де той сапог? Чобі де? Та де? Та не йди. Та я не бачу. Та во! Господи. Ти ж його сама мені. Той. Шо? Походила. Жаба криво п'ється. Ладно. І зараз... Блоха. Покажи блоху. Саме прикольне то блоха. Блоха. А де вона? Але вона на павутині. А. Чого ж це воно так? Ідемо, подивимося, ще як там в лісу. Прийдемо, дограємо. Що в тебе ще є прикольне показати тут? Щось, щось цікаве є? Щось тут впало таке воно. Гарний зошит ще. От. Зошит. Гарна канапочка. Канапочка смачна. Недоїджена. Гарні баранки, котрі треба витягнути. Це вже порваний антистрес. А, кульочок можеш показати, не? От. Може його показувати? Так, да, я не пам'ятаю. От цей малюночок. Малюночок. Гравюра. Я? Гарна. Негарна. Красавіця, ти я красотка. Кажи, негарна. А, то ми ще прапоречку п'яли маленький такий. Да. Ти показував? Ні. Ладно, зараз покажу. В общем, ми спускаємося. Так. Лісочка перелегла на інший бік. Так. То що таке? Оце вона, напевно, віддирала собі.
кусала. Воно там іде рано. Да, да, да. Вона кусає то. Бачиш? Вона ж. Козюлька, ти що? Прапорець. Ой, ще кульку надушнюють. Малюсенький такий. Ще ми купили. Такий прапорець малюсенький. Мам, надо мені шукати. Давай попробуй. Тепер треба за нею ще і слідкувати, щоб вона то не дерла. Угу. А то вона тобі дере, а потім буде болітися. Все. Коротше, це ми були в музеї науки. Це... В минулому відео. Це із того, музею науки. А це я малював кубок. А це з музею то, науки. Теж я малювала. Коротше, в мене не дуже виходить. Ну, сколько є? Тільки не шумуй тут біля неї. От, можна ще... Аж цвітяшка відпала з камери. Ну все. Ты думала? Чао, какао. Кошечка наша. Это наша ты дырешь, Блиса? Да, не дыры то. Ну можно? Угу. Хорошо. Так. Кем? Всем. Пока.